скажу тебе честно, я в шоке, потому что мой любимый сериал на новом канале заканчивается. Воронины заканчивается. А там же мой любимый персонаж. Он всегда говорит: египетская сила. А еще любимая фраза: Галя жрат! Я захожу в супермаркет, говорю: египетская сила, сразу без очереди, сразу скидки дают. Ты в супермаркет? Рассказывай давай. Ты все время перед телевизором сидишь, ждешь, пока повторят шуманию, я знаю. Ну, хорошо, или перед зеркалом. Нет, я в шоке, потому что он заканчивается, мой любимый сериал «Воронины» на новом канале. Да брось, это утки, утки, все, не заканчивается он. Нещодавно нервові клітини шанувальників серіалу «Вороніни» зазнали неабиякого стресу. ЗМІ повідомили, ніби картину, кількість епізодів якої стрімко наближається до 300, можуть закрити. Аби перевірити цю звістку, наші журналісти вирушили на знімальний майданчик серіалу. І водночас дізналися чимало пікантних подробиць особистого життя однієї з головних зірок «Вороніних». До якого колеги Катерину Волкову страшенно ревнував чоловік? Чуть не до розводу доходило. Та як сталося, що взяти участь в еротичній фотозйомці? Нічого нового би я теж нікому не показала, у всіх все одинаково. Жінка наважилася заради збереження сім'ї. На самом деле, я стеснений чоловік. Несподівані откровення вже за мить. 5 років скандалів та примирень, підступних інтриг та зворушливих сюрпризів, кохання та ревнощів. Практично от, що не серія, то вона правда життєва. Не дивно, що акторів серіалу «Вороніни» глядачі вже давно сприймають як справжню родину. І якби ж тільки глядачі, як потай розповіла нам Катерина Волкова, свого часу її чоловік, учасник російського проєкту «Танці із зірками» Андрій Карпов, страшенно ревнував акторку до свого екранного, так би мовити, колеги. Був момент к Єгору. У нього коли кутного партнера його зашкалив. Що, це зміна? І тільки на жінці вдалося приборкати свого Отелло, уже й донечка Ліза народилася, коли раптом подружжя сколихнув черговий тайфун ревнощів, котрий, як не дивно, спровокувала сама Катерина. Річ у тому, що 2011-го жінка погодилася на еротичну фотосесію. Звісно, виключно для поліпшення сімейного клімату. Правда, було обідно. Ти, вроді, там стараєшся, як ти з кожи вон десь, щоб мужу нравиться. Вроді, бо ти тільки родила, і я себе швидко привела в форму. А он как-то это... Вот. И вот такой момент, наверное, не то, что насолить, да, а как-то, может, привлечь себе внимание, сказать: «Эй, я привлекла». Ревности было столько, она по сей день у меня. Вот. Привлекла. Ничего, мы этот этап тоже прошли. На 4-му році шлюбу подружжя все ж уклало своєрідну угоду. Катерина не ревнує благовірного до його красуню-чиниць на паркеті. Партнер ж міняє і время з ним більше проводить. Включно з останньою зіркою серіалу «Кухня» Оленою Підкаминською. Олена вся змінилась. Я помішана. Я звичайно помішана на танцях, да. Ну, принаймні, Катерина намагається не ревнувати. Андрій же натомість дав слово не звертати уваги на екранні поцілунки благовірної з Георгієм Дроновим. Зараз я кажу, ми вже дружимо з сім'ями, і вони вже ржуть. Я кажу, де ми тут зібрались? Єгор і Андрюха, і ми ще поржали. Офіційно 2 мужа. І законний, да, і кіношний, і ніхто нікому не ревнує. Суцільна взаємність. Утім, на питання, як довго ще актори серіалу будуть ділитися цим почуттям із численними прихильниками, Катерина Волкова та й інші представники «Вороніних» мовчали, наче партизани. Це не від нас залежить. Я тільки одне вважаю, що треба завжди вовремя как бы заканчивать, чтобы не надоесть. Это я не знаю, это не ко мне вопрос. Утім, правдами і неправдами наші журналісти все ж вдалося з'ясувати. Продовження популярного серіалу все ж планують. Ну, поки що в акторів є можливість перепочити. Зараз у нас перерыв буде 10 місяців. Глядачі ж тим часом мають змогу спостерігати за змінами у відомій родині, а також поповнити лексикон черговою порцією колоритних фразочок «Вороніна старшого». Ну, якщо у тебе вмісто мозгов поролон, ти должен впитувати, а не випендрюватися. Отримати лінгвістичні уроки, себто побачити нові серії «Вороніних», ви зможете на новому каналі вже наприкінці місяця. Хвост пістолетом. Друзья, верьте в себя, верьте в свою судьбу, верьте в свою семью, и пусть с вами будет всегда египетская сила.